ото загинули люди в вітчизняну війну, Першу світову. Чому вона сталася? Тому що Сталін, Гітлер розділили Європу. Ми пам'ятаємо Голодомор, коли українців нищили. Ми пам'ятаємо розкуркулення, коли хазяїнів на Пестечевське, Барвінків хутір, землянки загнали. Ми пам'ятаємо сьогоднішніх героїв, 11, Вознюк Саша 12, сьогодні 4 загинувших, немає їх тут на цій стелі. Ми їм зробимо більший пам'ятник, щоб ми пам'ятали, всі пам'ятали, щоб наші діти пам'ятали. Другого випадку у нас не буде, ніж сьогодні вистояти, перемогти і будувати свою державу чесну, справедливу, без корупції. Але не все так буде просто. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Богу все! Ну що, сьогодні день єднання, день пам'яті, день єднання у боротьбі із кацапським загарбником. Ми пам'ятаємо розкуркулення, революцію, Голодомор, Першу світову війну загинувших наших людей, 300 тисяч на Дніпрі, сьогоднішні битви. Ми сьогодні повинні об'єднатися, вистояти, і ми переможемо. Хто організатор акції? Організатор акції добровільче формування територіальної оборони Лофицької об'єднаної територіальної громади.